чому б не економити на комуналці майже вдвічі? Вокщак порахував, на чому можна заощаджувати, і зараз ми розповімо вам як. Українська економіка – одна з найбільш енергомістких у світі. Це означає, що ми використовуємо забагато енергії як на те, що виробляємо. Про наслідки нераціонального використання енергоресурсів ви, мабуть, знаєте і самі. По-перше, це більші платіжки за комуналку. По-друге, це ще й шкода довкіллю. Все ж вихід є, а саме розумне заощадження. Отож, готуємо санчата з літа і розбираємось, як ефективно та без дискомфорту зекономити енергію у побуті. Окрім очевидних, не забувати вимикати світло і вимикати воду з крану, коли миєте руки, існують ще й пасивні способи економити на комуналці. Так, наприклад, якщо використовувати енергоефективні лампочки замість звичайних, можна зекономити до 80% електроенергії. А обираючи побутову техніку, звертайте увагу на спеціальне маркування. Воно має бути класу від А до G. Із них, зокрема, клас А3+, найбільш енергоощадний. І такі лампочки, і техніка коштують дорожче, втім це – ваша інвестиція у подальшу економію. А щоб платити менше за воду, треба встановити лічильники, адже із ними платиш лише за ту воду, яку фактично спожив. Так, за нашими розрахунками, ціна для середньостатистичної сім'ї з 2-3 осіб буде понад вдвічі меншою, ніж за нормативами. Ті, хто працюють вночі або ж мають побутову техніку із нічними режимами, можуть встановити двохтарифні лічильники на електроенергію. Нічний тариф менший за денний, тому такі лічильники здатні економити вам на світлі приблизно 15-25%. Найпростіший такий лічильник коштує біля 2000 гривень разом з установкою. Щодо газу, то тут ви можете обирати собі постачальника, який вам більше до вподоби. Надважливо встановити лічильник на опалення, якщо воно у вас не індивідуальне. Вони не дешеві, коштують 4-5 тисяч гривень залежно від моделі і того, хто вам його встановлює і з якими супутніми послугами, але й економія після встановлення буде помітніша, і ви знатимете, що платите за себе, а не за сусідів. Втім, такі лічильники можна встановити не в усіх будинках. Так, в старих багатоквартирних часто конструктивно неможливо підрахувати тепло, яке йде на кожну окрему квартиру. Інший ефективний спосіб позбутись від зайвих витрат на комуналку – це утеплити будинок. Тонкі стіни, щілини на стиках плит та інші шляхи виходу тепла змушують нас вмикати батареї на повну та підключати теплі підлоги і електрообігрівачі. Від цього стає комфортніше, але такий комфорт неприємно б'є по кишені. Утеплення будинку як ззовні, так і всередині – це разовий вклад у домашнє тепло і водночас економія бюджету на майбутнє. Вартість матеріалу і монтажних робіт, як правило, окупається уже за кілька місяців, але це треба робити усім багатоквартирним будинком. Адже індивідуальне утеплення кількох квадратних метрів на стіні може й утеплить одну квартиру, але наробить халепи сусідам, у яких з'являтиметься конденсат і пліснява на стінах. Енергоефективність та утеплення будинків – це, звичайно, добре, але де взяти на це гроші, якщо у власників квартир їх просто може не бути? Для цього існують спеціальні державні програми, які можуть допомогти фінансово. Донедавна їх було дві, зокрема, і теплі кредити, які започаткували в 2014-му і продовжили на весь 2021-й. Втім, на цю програму цього року виділили 150 мільйонів гривень. Це менше, ніж попередні роки. Також в Україні діє програма «Енергодім» від Фонду енергоефективності. Вона дає право ОСББ отримати компенсацію до 70% витрат на зовнішнє оновлення будинку і модернізацію внутрішніх систем. Наразі уряд працює над новою державною програмою енергоефективності уже на 2022-2026 роки. Її обіцяють зробити ширшою не лише для населення, а й для підприємств та бюджетних установ. Поки на реалізацію п'ятирічної програми хочуть передбачити 10 мільярдів гривень. А детальніше про те, як працювати з енергоефективними проєктами, читайте у нашому матеріалі. Посилання залишаємо під відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, тут ще буде багато цікавого про те, про що. Про економіку та брехню українських політиків.